Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракату. Вітаємо вас в нашій студії. Сьогодні з нами знову шейх Андрій. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракату. І ми продовжуємо нашу тему основи ісламу. Баракаллаху фікум. Джазакаллаху хайран за запрошення. Хотів би сьогодні розповісти про обов'язкову милостиню, яка арабською мовою називається закят. І це є третім стовпом ісламу, закят. І закят з арабської мови означає що збільшення чогось, або покращення, або навіть очищення та якесь благословення. З шаріатської точки зору закят означає певне поклоніння, яке виражається в тому, що людина віддає частину свого майна на користь нужденних. Так. Чудово. Хотілося б дізнатися, які саме категорії людей мають виплачувати цей закят? Тобто, чи всі, навіть бідні, чи саме заможні якісь, як це вимірюється? Ми знаємо, що іслам підходить до кожної проблеми, як до людської. Немає такої, як скажемо, певного шаблону, через який іслам проєктував свої закони на всіх людей без виключення. Саме тому в певних випадках навіть багато ісламських якихось видів покарань, вони не застосовуються до того, хто їх скоїв. Тобто, хто скоїв якісь там заборони ісламські. Тому що дивиться на проблему. Так само і закят, обов'язкова милостиня, її виділяє лише певна категорія людей. Є дві умови для того, щоб людина була мусила виділяти закят. По-перше, це щоб її статок, не статок, скажімо, а тобто, щоб прибутки, можливо, щоб у неї всього вистачало на життя, і ще залишилось щось зайве. І ось це зайве воно мусить досягти певного рівня. Тобто надлишок. Надлишок, який називається арабською мовою нісаб. Це нісаб має досягати повного рівня. Або 595 грамів срібла, так? Або 85 грамів золота. Це еквівалент. Звичайно, це еквівалент. Тобто, якщо це буде якась сума в гривнях, яка еквівалентна, звичайно, в гривнях, там золото чи срібло, так, то буде те якщо саме. Якщо рахувати по сріблу, то це приблизно 8 тисяч гривень. На даний момент. Надлишку, на даний час. Так. Так. А якщо рахувати по золоту, то це десь 140 тисяч гривень. Тобто і більшість вчених вона, звичайно, бере по нижчому рівню, аби цей закят він все ж таки виділявся. Хтось бере по більшому рівню, тому що каже, що закят має платити багата людина, а багата це не та людина, у котрої є там певний маленький надлишок, а є щось насправді вагоме. Тобто закят має виплачувати саме та людина, яка вже вона витрачає якісь кошти на свої буденні справи, потім в неї є якась сума грошей, яка залишається. Звичайно. Певний час, і саме з цих грошей або зі всього вже виплачується. Звичайно. Тобто людина, яка витрачає на себе, на дружину, на сім'ю, і в нього нічого не залишається, або залишається недостатньо, то він і не має виплачувати закят. Саме так. Чудово. Саме так. З машини, з автівки, з квартири, з будинку, в якому живе людина. Навіть не мешкає, навіть, ну, нехай він, цей будинок є. З якихось там речей, котрими вона користується, телефони, там, цього не потрібно оплачувати закят. Добре, коли, у який час треба виплачувати? Це кожен місяць, чи кожен рік, чи півроку? Іслам поклав обов'язок виплачувати закят за умови, що цей нісаб, тобто ця сума, вона... Надлишок. Надлишок, так. Що цей надлишок, він пролежав у людини один лунний рік. Один лун, тобто місячний рік, можна тобто так сказати. Місячний рік, він у нас тут використовується в Україні сонячний. Календар. Місячний, так, сонячний календар або сонячний рік. Місячний, він на 12 приблизно днів коротший, ніж сонячний. Тобто саме так. Саме так. Тобто, якщо 365 днів зазвичай в нашому календарі, в місячному календарі це 353 приблизно, так. Тобто дві умови. Якщо цей надлишок досяг рівня нісабу, або 8 тисяч, або 140 тисяч гривень, хто як рахує, і пролежав один місячний рік, то людина мусить виплатити з цього надлишку 2,5%. Або 2,5%, або 1/40 частину від цього надлишку. Тобто має бути надлишок, який людина не чіпає протягом цілого місячного року. Так.
і з цього виплачується лише одна сорокова частина. Тобто, якщо там 40 тисяч лежало, то треба виплатити лише одну тисячу. Так, одну тисячу. Добре, а кому йдуть ці гроші? Вони йдуть і маму, чи в кишеню комусь там? Спершу хотілося б зазначити, із якого вида майна слід виплачувати зекет. По-перше, це золото або срібло безпосередньо, яке лежить як, як щось, ну, людина складається золото-срібло, не як прикраси, які носять жінки. Як злитки. Прикраси не потрібно, так, злитки, якісь золото тощо. Або сьогодні здебільшого люди мають гроші. Гроші – це еквівалент золота та срібла. Саме тому ми рахуємо в грошах, тому що це більш так реалістично, адже мало людей володіють золотом та сріблом. Ну, так. Перше, можна сказати, золото, срібла та грошей. Друге – це худоба. З худоби там є певний, там, певний шлях, як вираховується цей зекет. Ми про це зараз не будемо казати, тому що мало людей зараз. Так, не треба перевантажувати. Так. Там, да? По-третє, це все, що росте на землі. Тобто це пшениця, там, жито, все, що росте на землі. І це теж є певна, певний шлях для того, щоб розрахувати цей зекет. В залежності від обставин, за яких росте це все на землі. І по-четверте, це... можна сказати, також до цього належать корисні копалини. І по-четверте, це ті товари, які людина, ну, вона вкладає в торгівлю, в бізнес. Якщо в людини крутиться цей товар на протязі місячного року, то вона має виплатити з них або цим товаром 2,5%, або деякі вчені дозволяють грошима виплатити. Або, наприклад, якщо в мене є, наприклад, квартири, я їх здаю, в мене їх багато, наприклад. І тоді із самої квартири вже... тоді не потрібно платити, ні, але потрібно з тієї, в якої... а, навіть проплатити так. Слід лише з того прибутку, який ти отримав. І якщо він є надлишком, його рівень досягає надлишку, і він пролежав один місячний рік, лише тому не з самої квартири. Так. А, навіть так, тобто з надлишку. А, наприклад, якщо в мене є своя машина, то я з неї не виплачую, правильно? Звичайно. Але якщо, наприклад, є люди, які на мене працюють, і вони працюють на моїх машинах, так то... само. Так само. Так само, лише від прибутку, який досяг нісабу, та він пролежав один місячний. Чудово. Щодо категорій, яким оплачується зекят, в Корані, зокрема, згадується 8 категорій. Загалом їх можна поєднати як люди нужденні. Загалом. Тобто це жебраки, це бідні люди. Жебрак від бідняка відрізняється тим, що жебрак, він не має навіть на один день щось попоїсти. А бідні люди, таких дуже багато, на жаль, в Україні середнього класу, можна сказати, немає. Тобто люди або дуже багаті, або дуже бідні. І це такі нужденні люди, які не мають на рік, приблизно на рік, наперед, що поїсти, що вдягнути. Воно, тобто від зарплати до зарплати живуть. Або цієї зарплатні їх їй не вистачає людини. Людина отримує, наприклад, 10 тисяч гривень, але в неї є потреба на 15 тисяч гривень. Зокрема, так. Це ті люди, які мають борги. Це мусульмани, які мають борги. Тобто боржники. Боржники. Це люди, які збирають зекят, яких вповноважила певна інстанція збирати зекят, і вони не отримують зарплатню. Лише збирають зекят, вони мають право з цього зекяту отримати, не самі взяти, а щоб ця інстанція, яка їх вповноважила, вона їм дала частину, певну загальну прийняту. Зрозуміло, так, вони ж як... Це ж вони ж постійно цим займаються. І звичайно, це їх робота, це їх час, це їх професіоналізм. Так. Також люди, яких можуть викупити, як сказати, раніше було рабство, але іслам прийшов для того, аби звільнити людей від рабства. І зараз, завдяки ісламу, майже не залишилось рабів. Зокрема, в ісламських країнах, звичайно, я не кажу про інші країни, де рабство зараз сьогодні існує в іншому вигляді. Ну, ми зрозуміли, так. Так, так. Зокрема, можна викупити людей, наприклад, із в'язниці, мусульман з в'язниці, якщо така можливість є, і це дозволяється, тобто, обставинами, то можна направити не на викуп рабів, а на викуп ув'язнених мусульман або полонених мусульман за якихось обставин. Цікаво. Також ті люди, які щось роблять, ну, дуже вагоме на шляху Аллаха, тобто для ісламу, розповсюджують релігію Аллаха, захищають іслам всілякими способами. Також їм це дається. Ті, хто отримують ісламські знання також. І вони заслуговують. Тобто студенти, які поїхали десь на навчання, так. Вони також... Так, вони мають право на зекят. В принципі, все. Також ті не мусульмани, яких ми хочемо закликати до ісламу, та подарувати якийсь подарунок, маючи надію, що цей подарунок, він їх наблизить до ісламу. Так само це можна зробити.
І, в принципі, боржники також подорожні. Подорожні. Подорожні, які залишились не в своїй місцевості, і вони не мають можливості отримати якийсь грошовий переказ, або немає картки. Взагалі, жодних немає можливості повернутися додому або вижити, то таким людям теж, мусульманам, дається із-за. Насправді, сьогодні така ситуація мало ймовірна. Хоча є деякі країни, це де ти не можеш так це скористатися такими так. перевагами, як там картка чи переказ. Але це, насправді, зараз... Зараз світ як одне село став. Так, так, все, всі в одному місці наче живуть. Добре, наче все зрозуміло. Альхамдулля. Машалла, табаракаллах. Баракаллаху фік. Дуже дякую. Залишайтесь з нами. Саламу алейкум, ва рахматуллахі ва баракату.